Это мой брат на фоне Эйфелевой башни. Он работает в Париже, потому что он там же и живет. Паша мріє стати художником, проте цей вибір ще не остаточний. Хлопець чув, нібито митці заробляють мало, а він хоче мати трьох дітей. Ми запитали у Паші, що таке права людини. Треба на цьому занятті розпізнавати зло і добро. Зло – це коли чоловік хоче чого-то плохого зробити. Коротше, щось зламати. Чоловік може зробити человеку что-то приятное, починить что-то или оживить человека. Даша дає нам точне визначення майже як у підручнику. Говорить про права та не забуває і про обов'язки. Права чоловіка – це ті правила, по яким чоловік должен жити, що він, яке право він, що він має делать. Человек должен быть ответственным. Если он взял там, например, себе щенка, то он должен быть за него в ответе. На думку тренерки з неформальної освіти Юлії Копнінської-Петриченко, найкраще діти запам'ятовують інформацію під час гри. Конвенція о правах ребенка і конвенція о правах человека – это естественные права, которые мы каждый знает, но просто написано она там юридическим, таким тяжелым для восприятия языком. И сегодня мы попутешествуем к новой земле, разберемся в том, какие права есть у кролика. Вот. И, ну, я так думаю, хорошо поработаем и посмотрим, как они в лодке доплывут к новой земле, что же они возьмут с собой. Таке заняття проводять вже вчетверте. Одна з ініціаторок заходу Наталя Жебрик ділиться. Раніше про права людини вони розповідали тільки дорослим. Експериментувати з віком аудиторії почали цього літа. Попробували провести тренінги з дітками перший клас, второй, третий, ну вот с 8 лет, с 6-8 лет группы. Было очень интересно. Уверена, что дети узнали кое-что для себя новое, например, про свою личную жизнь, про доступ к информации, про возможность объединяться, про мирные собрания. Наступне заняття відбудеться 15 вересня в галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Юлія Трофімова, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.